Директор ТЮЗа попалась на взятки. Как сообщили в прокуратуре, задержанная требовала и получила 5000 гривен неправомерной выгоды за договор аренды части помещений театра юного зрителя. Следственные действия продолжаются. У ходе следствия з'ясовано, що посадова особа театральної установи в Одесі вимагала та одержала 5000 гривень від підприємця за заключення договору про надання в оренду частини приміщення установи. Наразі вказаною особою тривають слідчі дії. Досудове розслідування триває за статтею 368 частиною 3, тобто одержання неправомірної вигоди, поєднане з вимаганнями.